Удобрення озимої пшениці складається з чотирьох етапів. Перший етап. Основне внесення добрив під озиму пшеницю має складатися зі всіх елементів, тобто азот, фосфор та калій. Але азоту озима пшениця в цей період використовує до 20-30 кг діючої речовини. Що це означає? Що ми можемо використати невеликі кількості азотних добрив і основні потім добрива довнести весною. Другий етап удобрення – це ранньовесняне внесення по мерзлоталому снігу азотних добрив, тобто селітри чи карбаміду. В цей період потрібно вносити азоту 30% від загальної кількості, так як в нас пшениця буде активно рости та кущитися. Третій період – це період так званий продуктивний. Цей час вноситься від 60 до 90 кг загальної кількості азоту в діючій речовині. Цей період співпадає з виходом в трубку, і азот у нас буде впливати на озерненість колоса. Четвертий етап – це етап якісний. В цей час внесення від 30 до 60 кг азоту буде впливати на продовження терміну роботи листової поверхні, а також буде активно наливатися колос. Давайте звернемо увагу на те, що на одну тонну зерна потрібно від 28 до 37 кг діючої речовини азоту, фосфору від 11 до 13 кг, калію від 20 до 27 кг, а також кальцію 1,7 кг, магнію 4 кг, а також сірки 3,5 кг. Тож бажаємо вам шалених врожаїв! Третій період – це пшениця активно забув.